На календарі 29 серпня, субота. Сонце зійшло о 6 годині 6 хвилин, захід о 19 годині 38 хвилин. Тривалість дня 13 годин 31 хвилина. Місяць у рибах, йде 16-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Демид, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 29 серпня – третій Спас, або після свята Успення. Починається відліт ластівок. Після Успення прийшло, сонце на осінь пішло. А ось якою буде погода 29 серпня, дізнаємося далі. За даними синоптиків, в Миколаєві та області передбачається ясна погода. Без опадів. Вітер північно-західний – 2,5 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 27%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 24 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 23-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-34 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 36 градусів тепла була зафіксована у 1956 році, а мінімальна – 8 градусів тепла у 1970 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 29 серпня? Овни. Розташування планет несприятливе. Зірки рекомендують бути уважним і обережним. Не виключені травми або хвороба. Постарайтеся уникати непотрібних контактів, відкладіть прийняття важливих рішень. Тельці. Сприятливий день проходить під знаком отримання космічної енергії. Можливо, ви занадто оптимістично оцінюєте ситуацію. Насправді від вас вимагається обережність і виваженість. Близнюки. Сприятливий день ще відкриває нові перспективи або зміну основного джерела заробітку. Не відмовляйтеся від участі друзів, впливових осіб, покровителів. Їхня допомога буде до речі. Раки. Цей день може бути несприятливим. Ваші бажання будуть стикатися з неможливістю їх виконання. Це сильно погіршить настрій. Ваші почуття будуть загострені і схильні до частих коливань. Леви. Доля посилає вам випробування і тільки від вас залежить, чи зможете ви з честю їх витримати. Зірки рекомендують утриматися від активних дій у сфері професійної діяльності та від будь-яких змін в особистому житті. Діви. Вкрай несприятливий день. Зірки рекомендують бути уважним і обережним. Постарайтеся уникати непотрібних розмов. Відкладіть прийняття важливих рішень. Терези. День несприятливий для поїздок, подорожей, далеких прогулянок, можливі всякого роду катастрофи. У сфері професійної діяльності назріває конфлікт з керівництвом або кадрові перестановки. Скорпіони. Постарайтеся зберігати зовнішній спокій, незважаючи на всі перешкоди на вашому шляху. У цьому випадку можливе благополучне вирішення різних ділових та особистих питань, можливі грошові надходження. Стрільці. Сприятливий день, що відкриває нові перспективи. Не відмовляйтеся від участі друзів в коригуванні намічених планів. Допомога впливових осіб, покровителів відіб'ється на отриманні нового місця роботи. Козероги. Остерігайтеся нового знайомства, яке зіграє у вашому житті негативну роль. Несподіваний спір може загострити обстановку або вирішитися не на вашу користь. Водолії. День відзначений зростанням духовних, творчих і сексуальних можливостей. Сприятливий день для укладення шлюбу та зачаття. Подружнє життя принесе радість багатьом водоліям. Риби. Сьогодні вам слід прислухатися до голосу своєї інтуїції. Вірогідні неприємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги і навіть стати причиною стресу, значно ускладнивши стан здоров'я фізичного та психічного. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!